Ну і цифри з фронту. Двоє бійців загинуло, трьох поранено і 83 обстріли за добу. У штабі кажуть, ситуація лишається напруженою скрізь на передовій. Противник, як і раніше, використовує весь заборонений калібр. До артилерії різних систем додає ще й танки та БМП. Зокрема, вчора панцерники били по морських піхотинцях у Водяному під Маріуполем. На Донецькому напрямку ворог направив артилерійську батарею в бік захисників Світлодарська і Донецька. Через обстріли Авдіївка знову без світла. Після 16-ї години почався потужний обстріл з боку ворога, який тривав понад 7,5 годин. І окрім безперервного вогню з легкого озброєння, по наших позиціях ворог випустив 50 мінометних снарядів. Близько 19-ї години вечора ворожа міна пошкодила лінію електропередач, що вчергове залишило це місто без електропостачання. І крім того, зупинена робота Донецької фільтрувальної станції. І українські військовослужбовці та військово-цивільна адміністрація вживають усіх заходів задля надання гарантій безпеки ремонтникам, які наразі проводять там аварійно-відновлювальні роботи.